Готуються до перемир'я лідери Каталонії та іспанська влада. Першу зустріч для запуску діалогу вони провели цього тижня. Чи йтимуть на поступки один одному і які вимоги ставлять, знають мої колеги. Тиснуть руки та посміхаються в об'єктиви камер. Іспанський прем'єр Педро Санчес та глава каталонської автономії Кім Торі свою зустріч називають святкуванням початку діалогу. Відбулась вона у Барселоні. Мадрид пропонує каталонцям план вирішення політичного конфлікту на 44 пункти. Серед головних питань – децентралізація та оподаткування. Результат останнього десятиліття сумний. Ніхто не переміг, усі програли, ніхто не може почуватися гордим чи задоволеним таким виходом. Цей баланс темний і залишає присмак розчарування та пересичення. Утім, Педро Санчес одразу підкреслив, про незалежність регіону не може йти мова, адже це суперечить Конституції країни. Каталонський лідер тим часом навпаки переконаний, Каталонія має стати самостійною державою. Якщо ми справді хочемо перейти від діалогу до домовленостей, то необхідно розуміти, ми безапеляційно наполягаємо на вирішення причин конфлікту в Каталонії. Йдеться про реалізацію права на самовизначення та амністію для ув'язнених. І я вважаю, що саме на цьому маємо зосередитися. Кім Тора наполягає на проведенні референдуму про незалежність регіону. Попередня спроба провести всенародне голосування була придушена іспанською владою. Частину каталонських лідерів ув'язнили, а тих, хто встиг покинути країну, досі переслідують. Цього тижня мандат отримала ще одна депутат, яка боролась за незалежність регіону – Клара Пансаті. Адже через Брекзит у Європарламенті з'явилися вільні крісла. Щойно мене зареєстрували членом Європейського парламенту. Я представлятиму сотні тисяч каталонців, які надали мені підтримку у списку «Вільні для Європи». Знаю, багато людей у Каталонії зараз радіють за мене. І тому я теж щаслива прийняти цей новий особистий і колективний виклик. Проте каталонські депутати можуть затриматися у Брюсселі ненадовго. Хоч Європейський суд і постановив, що вони мають бути захищені від переслідувань депутатським імунітетом, Європарламент подумає його зняти. Тут же розпочалися слухання з цього питання. Триватимуть вони кілька місяців. Аліса Орлова, Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер.